Київська область, Дніпропетровська, Львівщина, Одеса і Харківська область. На сьогоднішній день на податковому обліку ГУДПС у Полтавській області перебуває майже 100 тисяч платників податків. Від них 40 тисяч – це юридичні особи і 60 тисяч – це фізичні особи податкових підприємців. Крім того, хотіла звернути увагу присутніх на те, що на сьогодні ми адмініструємо всіх платників Херсонського регіону, Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Ну, це близько 300 тисяч платників податків. На сьогоднішній день нами забезпечено наповнення державного і місцевого бюджету в сумі майже 22 мільярда гривень. Прошу, будь ласка, перший слайд. Перший слайд демонструє структуру надходжень. На сьогоднішній день у структурі надходжень зведеного бюджету лідирує духовна промисловість, вона складає 42%, сумарно це 9 мільярдів. Державне управління і оборона – це 10%, 2,1 мільярд. Сільське господарство – 9%, 1,9 мільярда. Переробна промисловість – 7%, 1,5 мільярда. Торгівля – 1,2 мільярда, що складає 6%. І будівництво – 4%, сумарно на 9 мільйонів гривень. Хочу відмітити таку позитивну тенденцію, що майже всі галузі області показали позитивний приріст в надходженнях в цілому. З плюсом у нас іде державне управління і оборона, сільське господарство, переробна промисловість, торгівля. Трішки гірша ситуація в будівництві і в добувній промисловості. Ну, добувна промисловість, тут є об'єктивні чинники, які впливають на можливості наповнення державного бюджету.